Війна забирає у нас найсвітліших, найрідніших та найкращих. Він віддав життя за вільну, демократичну, чесну Україну, її цілісність та мову. 7 червня 24-го року обірвалося життя громадянина України, захисника нашої держави В'ячеслава Антипенка. Він був справедливим, чесним та відважним, справжнім героєм. Ціною власного життя боронив Україну від російських окупантів. 12 червня Прилуцька громада провела останній земний шлях героя В'ячеслава Антипенка з позивним «Антип». Сьогодні Прилуцька громада проважає свого мужнього сина в останню дорогу. В'ячеслав Григорович присвятив своє життя військовій справі. Він захищав Україну в АТО. І навіть після виходу на пенсію за віком, перед обличчям небезпеки, повномасштабного наступу, встав на захист України. Він жив як воїн і помер як воїн, справжній військовий, захищаючи нашу незалежність, незалежність нашої держави. Від усієї Прилуцької громади висловлюю щирі співчуття рідним та близьким. В'ячеславу Григоровичу вічна пам'ять та вічна слава. Народився майбутній захисник В'ячеслав Григорович 11 травня 1973 року у місті Прилуки. Навчався в загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 13 та продовжив навчання в школі номер 2. З червня 1991 року по червень 1993 року проходив строкову службу у ЗСУ. Згодом проходив службу в армії за контрактом, навчався у школі прапорщиків у місті Чигуїв військової частини А-26-42. У 2016 році отримав статус учасника АТО. В'ячеслав Антипенко нагороджений нагрудним знаком «Учасник АТО», відзначений медаллю «Ветеран служби» та медалями за добросовісну службу. За покликом серця з перших днів повномасштабної війни В'ячеслав Антипенко став на захист рідної держави. Проходив службу на посаді техніка енергомеханічного відділу військової частини А-42-45. 7 березня 2024 року доєднався до зведеної стрілецької бригади повітряних сил України, аби зі зброєю в руках захищати країну від російського агресора. Службові обов'язки завжди виконував на професійному рівні. Але, на жаль, під час виконання завдання на Харківському напрямку отримав вибухове поранення. Серце воїна зупинилося в обласній лікарні міста Харкова. В'ячеслав Антипенко назавжди залишився янголом-охоронцем для мами Світлани Іванівни, батька Григорія Олексійовича, дружини Оксани та доньки Олександри. Невимовним болем сповнені серця всіх, хто сьогодні прийшов попрощатися з В'ячеславом. Мужній, усміхнений, сміливий, вірний син України. Саме таким він залишиться в пам'яті всіх, хто його знав. Завжди всі негаразди зустрічав з посмішкою, завжди був посміхнений, радісний, любив життя. Любив життя і віддав своє життя, щоб ми жили. Вічна пам'ять Антіпу, спочивай з миром. Прилуцька земля стане місцем останнього спочинку для В'ячеслава. Його героїзм назавжди залишиться у серцях і пам'яті кожного.